Із 2 років Тетянка бореться за своє життя. Зараз їй 5. З остраху мати проживає кожен день. У дівчинки онкологічне захворювання крові. Вихід тільки один – пересадка кісткового мозку. 3 роки, як нам переливають постійно кров, кожен місяць і по 2 рази. У місяці лють кров чужу, але говорять, що воно при одну прекрасну годину може все закінчитися дуже погано. Моя дитина може прямо в них померти на столі. За 3 роки на переливання крові, медикаменти, профілактику мати витратила більше 150 тисяч гривень. А на операцію з пересадки кісткового мозку, що можуть зробити у Білорусі, необхідно 150 тисяч доларів. Ця сума для жінки непідйомна. Тільки наперед маємо передати гроші на рахунок білоруської онкогематології, і тоді нам зроблять пересадку кісткового мозку. На жаль, у нас таких коштів немає. А почалося усе із, здавалося б, незначних симптомів. І появилося герпес на губі, потім появився стоматит в роті. І ми зробили аналізи, у нас гемоглобін був тоді 94. Так, постепенному падав. Пані Олена виховує дівчинку без її рідного батька. Той, як тільки Тетянка народилася, поїхав на заробітки і більше не повернувся. Усе б нічого, каже жінка, якби він не відмовився пройти пробу на сумісність. Поза як мати і рідна сестра для донорства не підійшли. А так був би шанс, що рідний батько може стати донором для пересадки кісткового мозку. Він каже, що нічим не може нам допомогти, тому що там теж все дорого. Ми просили, щоб він прийшов здати кров на донорство. Там не є нічого смертельного для нього. Вся проблема на дитинці, чи прижиється костний мозок. Для нього нічого там не буде поганого, але він відказався. Сказав, що там дорого аналізи йому здавати, і відказався, не прийшов на Україну, нічим не хоче допомогти. Наразі мати Тетянки усіма можливими способами намагається зібрати кошти і просить допомоги у небайдужих. Я дуже прошу всіх, хто нас познає, і всіх небайдужих для моєї дитини, допомогти нам. Зробити дитині пересадку костного мозку ми не можемо, тому що у нас немає коштів.